Вітання з Краматорська, сонячного і сніжного. Передаємо класний став, вдячні нашим друзям, партнерам Міністерства дверей. Тут дуже корисні генератори, вибасти, багато чого корисного. Ми вдячні за все те, що приїжджає і допомагає нашим бійцям. Подякували насправді від всього підрозділу 1-ї штурмової, 5-ї окремої штурмової бригади. Подякували за такі неймовірні речі, які будуть допомагати крамсати тих москалів, дав би Бог здоров'я нам. Тому подякували ще раз Київ Дефенс та всім, хто їм допомагаєте. Донатьте, люди, і буде вам щастя, дав би Бог. Бійці 206-го батальйону дуже дякуємо Київ Дефендерс і їхнім друзям за таку чудову допомогу нам. Вітання всім від медичного підрозділу 47-ї бригади Магура. Дякую, що продовжуєте нас підтримувати і продовжуєте в тому ж дусі, тому що ваша підтримка, як завжди, для нас дуже необхідна. Дякую кожному, ну і разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Вітання, медика 47-ї бригади Магура. Ми неодноразово отримуємо волонтерську допомогу, і в додачу до неї ми отримуємо безліч дитячих малюнків, котрих кілька я вам хочу зараз показати. Просто подивіться, у нас їх дуже багато. І я хочу просто щиро подякувати діткам, котрі таким чином, малюючи ці малюнки від чистого свого серця, підтримують наше військо. І повірте, нас це заряджає, тому що ми тут, щоб наші діти могли жити у мирі. І також дякую всім батькам, котрі вчать та розповідають своїм дітям, що війна триває, і наші дітки мають змогу підтримати наше військо.